Збірна України з художньої гімнастики завершує підготовку до чемпіонату Європи, який пройде з 29 квітня по 3 травня у Мінську. Наші чарівні дівчата збираються до столиці Білорусі фактично найсильнішим складом, аби продемонструвати усю свою чарівність, усю майстерність у групових та індивідуальних програмах. Окрім лідера збірної України Ганни Різаддінової, на континентальні змагання збираються Елеонора Романова, Вікторія Мазур і Анастасія Мульміна. Ще 5 дівчат братимуть участь у груповій програмі. Тренери збірної України Альбіна і Ірина Дерюгіни головним конкурентами за медалі чемпіонату Європи вважають команду Росії, а також господарку змагань збірну Білорусі. В чемпіонаті Європи приймають участь у нас молодші юніори в групових упражненнях і основний состав в індивідуальних упражненнях. Йде командна боротьба в віддільних видах многоборья. Останні старти, в общем-то, були хороші. Вот. Я думаю, что Резадинова и вообще команда – это дети, которые придут на медали. Вот. Поэтому, а как получится, посмотрим. Упражнения у нас хорошие, у нас хорошая готовность, я бы сказала, такая боевая готовность. Дети готовы очень хорошо.